Вітаємо вас. Сьогодні тема розмови про внутрішнього ворога і воріженьок України. До цієї розмови ми запросили пана професора Львівського національного університету імені Івана Яковича Франка, факультет журналістики, пана Василя Лизанчука, лауреата багатьох премій, автора багатьох книг, зокрема, от 2019 рік видано кілька праць в одній книзі. І, пане професоре, я пропоную про ворогів розпочати з назви «Руський мір». От зараз таке враження, що відбулася чітка дифузія. Хто прихильник «Руського міра» з двома «С», той і є ворог України. А хто проти «Руського міра», незалежно від інших ознак, які він має, той за Україну станом на сьогодні. Бо, наприклад, мене дуже здивувало, що один з останніх законопроєктів Верховній Раді України, де, зокрема, і багато національно свідомих народних депутатів є авторами, там написано про «Руський мир» з м'яким знаком. Ніби багато вже про це говоримо, ніби вже рік повномасштабного нападу на Україну, а не розуміємо, з яким міром воюємо. Справді, це ми маємо усвідомлювати, і ті, хто ці законопроекти пише, і ті, хто вживає цей термін, «руський мір», то це йдеться про московський підхід до трактування історичних подій на користь Московії, на користь Російської імперії. «Руський мір», який знак з одне «С», іде від назви давньоукраїнської держави «Русь». Давньоукраїнська держава «Русь» уже була відома у 838 році як європейська країна, високорозвинута на той час. І така є прекрасна книжка про ці події Ольги Щодри, доцента факультету, історичного факультету нашого університету, і є праці професора Ігоря Бойка. Отже, давня українська держава Русь, 838 рік, Московія як улус Золотої Орди була створена у 1277 році, на 439 років пізніше, ніж була давня українська держава Русь. Тому ми маємо говорити, коли ми характеризуємо агресивну політику Російської імперії і колись, і агресивну політику в межах Радянського Союзу під гаслом створення єдиної людини, радянський народ, з психологією росіян. І нині «Руський мір» – це все те, що несе в собі негативне, несе зло. «Руський мір» з м'яким знаком, ми говоримо про український світ, який має бути наповнений і наповнюється морально-духовними цінностями. Ну, тоді не «Руський мір», а «Руський світ» в другому варіанті. Ми можемо «Руський світ», «Український світ». Хто не розуміє, ми можемо написати, може і так навіть. «Руський мір» дорівнює «Український світ», щоб проста людина нарешті зрозуміла, йдеться про різні дефініції, про різне навантаження змістове, про різну сутність ідеології і політики. А як би ми мали цей термін усталити у використанні, наприклад, у медіа, у державних документах? Чого немає? Ну, безперечно, що якщо цей закон приймається, ну, я не знаю, колись я вже кілька разів писав в газеті «Слово просвіти», мені, може, то незручно казати, і у українській літературній газеті, і у Фейсбуку писав, що розрізняймо, що таке «руський мір» і що таке «руський мір». Це ми маємо знати. Як і ми маємо розрізняти? Ми не маємо плутати шовінізм і націоналізм. Нам би простіше було, якби підтримали електронну петицію до президента Володимира Зеленського про перейменування Росії в Московію. Ну, до цього по-різному ставиться. Дехто каже, що це майже неможливо. Хоча грузини хочуть, щоб їх називали Сакартвело, їхню країну, і Литва по-іншому хоче себе називати. Так? Тобто прецеденти є, і ми могли би це зробити. Ну, пане Романе,
Росія, нинішня Росія, вона на це не піде. Вона хоче бути Росією, бо вона вбирає в свою історію все те, що було давньоукраїнське від 838 року, хрещення Русі, 988 рік, і всі інші роки, і 12, 13, 14, 15 століття, ми в Україні мали би так поставити питання, щоб ми її називали Московія. Так, як було в 17-18 столітті на картах Європи, не було Росії, була Московія, Московщина. А і Україна, українська гетьманська держава. Так, і Богдан Хмельницький укладав Переяславські угоди з ким? З Московським царством? З Московським царством. Російська держава, як така імперія, з 1721 року. Тоді Петро І за допомогою Малороса Феофана Прокоповича, видатного релігійного діяча, послухався і вирішили створити, переіменувати Московію в Росію. По-грецьки Росія, от Русь. І тоді вже російське государство розіслали депеші усі європейські країни називати Московське царство російським государством. І тоді, мовляв, ніякої гетьманської України немає, не було і не може бути, а є Малоросія. Це щось таке прибічне до Великої Росії. І потім це стало ідеологією формування малоросійської свідомості. Немає українського народу, немає української нації, немає українського духу, звичаїв, традицій. А є там малороси, які такі самі, як великороси, це і одне й те ж. І мова малоруська, це є зіпсута російська мова поляками. Така термінологія була. А чому ви називаєте Петро І, робите йому комплімент, а не кажете Петр І? Бачите, мабуть, це теж певна звичка. Ми скрізь і пишемо теж поки що Петро І, а мабуть, треба було перейти, звичайно, і Петр І, і Владимир Путін, бо різні видання пишуть. І хтось пише Владимир Путін, хтось пише Володимир Путін. Ну, а хтось просто пише Путін з малої літери, і Росія з малої літери, от, і російське государство з малої літери. Ну, це зневага, так би мовити. Ми ігноруємо цим. Я вважаю, що йдеться про правила граматики, ну, то Німеччина є з великої літери, Польща з невеликої літери, ну, і Росія, яка б вона не була ганебна, яку б вона нині політику антиукраїнську, антиєвропейську, антисвітову, аморальну не вела, ну, вона все-таки є Росія. Так, ну це що стосується власних нас. А що стосується імен, то у нас така якась теж меншовартісний такий правопис виходить. Якщо поляк, то Петр, а якщо Петро І, то Петро І. Звичайно, то тут чому? З приводу імен. Тут треба називати представників Московії так, як вони звучать в оригіналі. Ну, звичайно, що це було би правильно. Транскрипцію переносити в українську мову. І українцям треба вже нарешті зрозуміти, що українською мовою ми маємо казати і Васик, і Ванко, і Васюнчо, і Ванко, Іван, а не Ванька. І Ванька, Стьопа, Петя, Степан, Вася. Степанко, Василь, Василько, Васюнчик може бути, а не Вася, не Васька, це, і так далі, і так далі. Це дуже цікаве явище, воно так вже увійшло. Ну, це робилося, пане Романе, століттями, щоб, знову ж таки, не виокремлювати українську націю, український етнос, український народ і українську націю від російського. Що це, ми єдині. Тільки з певними етнографічними особливостями, з певними такими регіональними мовними особливостями, як писав Віссаріон Білінський, що немає української мови, є малоруської наречії, як сибірської наречії, чи рязанської наречії. Отак принижувалося все українське. Так, але тепер на цьому поставлена крапка, відбувся український вибух. Ця остання фаза війни, як не дико це зараз сказати, але вона з одного боку дуже смертельна, а в духовному і ідеологічному плані вона сталася проукраїнською, тому що
українське вибухнуло на захист всього українського? Безперечно, дуже важливо, два слова скажу, сьогодні вивчати правдиву історію України в контексті європейському і світовому. І ми побачимо, що дух український століттями не згасав. Його придушували, його притлумлювали, шовіністи різних мастей. Будемо говорити, і тих, що в Московії, і тих, що були і в Польщі, і тих, що були в Угорщині, і тих, що були в Румунії, і навіть в Чехії. От. Але дух національної свободи, волі, притаманний, як і був за часів Козаччини, потім вже Української Народної Республіки, потім Українська повстанська армія, перед тим січові стрільці, все це було. І от нині справді, у зв'язку із цим повномасштабним геноцидним, терористичним актом Російської імперії проти України, відбулося щось надзвичайне, яке ще раз підкреслює про незламність українського духу. Сьогодні вся Україна стала напрюз одвічним московським ворогом. І ми маємо підкреслювати, що це український народ, українські збройні сили, куди входять всі там представники різних націй і народностей, воюють за незалежну, вільну, демократичну, соборну українську Україну. Це ми маємо. А вже ті урядовці, які нині є при владі, то вони при українському народові. Не вони стали організаторами такими, які би мали бути випередити цю війну. Вони цього не зуміли. Але народ український з цим українським духом, про який ви підкреслюєте, показав, що ми незламні. І тепер, звичайно, всі чинники від найвищих рангів до найнижчих працюють на Україну. Хоча значна частина є, як ви вже говорили, є і зрадники, є і колаборанти, от, є сепаратисти, це є. Звичайно, велика біда. І це є теж наслідок тієї політики, яку вела царська Росія, Радянський Союз, супроти України. Ну, було б дивно, якби їх не було. Тому що в політичному полі до того були прихильники різних російських течій. Ні, ну, звичайно, що так. Течій. Розумієте, я хочу вам зачитати одну, один витяг із романа Володимира Винниченка «Хочу». Як він характеризував? Знаєте, що таке малорос? Ні? Паршивець. Просто кажучи, ні те, ні се. Він, бачите, собі за походження – українець, з виховання руський, без м'якого знака, руський, а з переконань неук у всьому, що торкається рідного народу, по вдачі боягуз, себелюб і раб. От це малорос. І, на жаль, от з таких малоросів, яких виплоджували за давніх часів царської Росії, з Радянського Союзу, коли зменшував, коли школи закривали українські. Ще в 2012 році 83 школи на Донеччині і Луганщині, коли міністром був освіти Табачник, закрили українськомовні школи. І отак потім в тих російськомовних школах і у тих вищих навчальних закладах, наприклад, академії у Одесі юридичної, де Ківалов керує, там все російською мовою викладається і досі. Є багатьох інших. Минулого року було 20%, лише 20% вищих навчальних закладів, де повністю панувала українська мова. А в багатьох інших навчальних закладах і російська, і українська. А це така суміш, такий суржик, який виховував малоросів. Свідчення Володимира Винниченка, письменника, соціаліста, прихильника конфедерації з Росією, тим більше цінні, що він розумів, хто тут малорос. Це навіть не націоналіст говорить. Безперечно, що так. Ну і писав вже і про малоросійство Маланюк, і Шевельов,
Юрій і Євген Маланюк і інші, вони характеризували це як гнилизну, як хворобу історичну. І ця історична хвороба дає сьогодні собі знати, на жаль. В часи гетьмана Скоропадського також багато офіцерів розмовляли російською мовою, але захищали Україну проти російської комуністичної. Ну, пане Романе, ця дискусія сьогодні триває. Тоді, звичайно, так було. І нині чимало росіян справжніх, етнічних, воюють з імперською Росією сьогоднішньою, і російськомовних українських, так як рускоязичної населення є. Я не ставлю питання ні в своїх публікаціях, і сьогодні так не ставлю в розмові з вами, щоб і та людина, шахтар чи металург, якому 60 чи 50 років, який виростав в російськомовному середовищі сьогодні, алярмово вчив українську мову. Хоче, хай вчить. Але ті тамати, які 25 років з Харкова чи з Маріуполя, і в неї є синок 4 чи 5 років, і вона заходить в Ощадбанк у Львові і з працівниками Ощадбанку розмовляє українською, сідає у другий трамвай, розмовляє з водієм українською, я це чув, а до свого синочка Ванька російською мовою. І я питаю, ну чого ж ви так робите? Чого ви дитині не даєте можливість теж вивчати українську мову? Ну а какая разниця? Був би хорошим чоловіком. Так от це є велика хвороба, пане Романе. Ті нинішні російськомовні захисники, я хочу, я вважаю, і це мала би бути державна політика, щоб в яслах, в садочках, в всіх школах, ліцеях, у вищих навчальних закладах панувала тільки українська мова. Вивчайте і іврит, і вивчайте китайську, і вивчайте російську, яку хочете ще мову. Але всі предмети мають викладатися українською мовою. Для того, щоб ці нинішні івасики, марічки, петруші виростали в українськомовному життєвому середовищі і не ставали мимоволі воріженьками України. Бо якщо вони не будуть навчатися в українськомовному середовищі, мимоволі у них вся інформація буде йти до них російськомовна. Вони будуть вважати, ну какая разниця? І ось і це дуже тонкі моменти, дуже складні. З ними досить важко, звичайно, ну, не хочу сказати, воювати неправильно, боротися важко. Але це треба робити. І на державному рівні є два аспекти українського, так би мовити, вивчення української мови. Це державна політика. У всіх інституціях державних, скрізь і всюди. І на телевізійних каналах, і на радіо, в соціальних мережах. І на каналі «Дом»? І там має бути українською мовою. І називатися так має канал? Ні, вона має називатися «Дім». Угу. Або має бути українська мова. Якщо він спрямований на Луганщину і на Донеччину, то вибачте мені, більша частина території Луганської – це українські козацькі села колишні. То, що так людей зросіщували, чи навезли багатьох під час Голодомору з Московії. Але це має бути. Ну, якщо може бути, звичайно, якийсь канал лише російськомовний. Або може бути канал, в якому є програми російськомовні, угорською мовою, румунською мовою, чеською мовою. Хай буде такий канал. А все решта телебачення, радіо має бути українськомовне. Могли назвати канал «Хата», але, певно, побоялися, що буде кримінальний такий відтінок в російській мові. «Хата», воно не українська хата. Я докажу цю думку. І тому ці діти мають виховуватися в українськомовному середовищі. Не треба їм заборонити вивчати ту мову, яку вони хочуть. Але та мама, якій 25 років, чи 30 років, чи 21 рік, має усвідомлювати. І я розумію, що, мабуть, є психологічні бар'єри, як перейти на українську мову. Мені дуже сподобалася одна із передач, яку ви вели, і були дві учасниці програми з східних теренів. От, історик, вона розповідала, як вона психологічно долала перепони перейти українською мовою. Думала російською, так. Перекладала. Перейшла. Ну, то треба це робити.
Це треба робити. Чому це так важливо? Чому українська мова для українців це більше, ніж просто засіб спілкування, але ще й засіб ідентифікації, засіб самовираження, утвердження? Безперечно, пане Романе, як може бути поляк, польська нація без польської мови? А чеська була без чеської? Була до 900-х років, і вона була германізована. Так, німецькою послугою. Німецькою германізована, так пишуть, о Німеччина. Але в 900-х роках певна горстка інтелігенції і студентів демонстративно ходили правою і голосно розмовляли чеською мовою. Для тих чехів, які були згерманізовані, і для нього, мабуть, вони не казали, яка різниця, бо я не знаю, як чеською мовою. Але може вони те сказали, яка різниця чеською чи німецькою? Ні, це чехи зробили, повернулися до свого національного джерела, і ми сьогодні гордимося чеською промисловістю, чеською культурою, чеськими звичаями, традиціями. І знає, як за радянських... І чеським президентом. Чеським президентом, знає, як за радянських часів. Ми хотіли мати чеські мешти, туфлі. Це бо, здається, тоді було це. Чеські ми хотіли мати. Тому що, ви розумієте, може я трошки ідеалізую, коли ти національно, з національним світлим духом, в тебе буде відчуття потреби творити ще щось краще для українця. Так, як це робили чехи для чеха. Так, як це роблять японці для японця. І так, як і в інших країнах. Тому те, що ви сказали, українська мова – основа безпеки нації і держави. Українська мова – це основа ідентичності. Боротьба за українську мову – це боротьба за українську державу. Не буде української мови, не буде України як держави української. Може справді бути. Є такі ідеологи, які кажуть, щоб Україна пусть буде, але вона повинна на русском язикі бути, вона без русская Україна повинна бути. Русская Україна. Ну так, що це тоді за Україна? Це не є Україна, це буде, якщо так говорити, якесь відгалуження Московської імперії. Ми вже в тій імперії були, ми вже в тому лоні були. Це ж мільйони людей загинуло, 10 мільйонів 500 тисяч українців загинуло в 32-33 роках, із них 4 мільйони дітей. І нині ще є такі малороси, які дискутують, що ні, так багато не загинуло. Вони співають на московську балалайку, що це там 3-4-5 мільйонів. Найновіші дослідження, зокрема професора Сергійчука і інших, 10,5 мільйонів загинуло в 32-33 роках. А якщо 3-4, то це не трагедія. Ні, то безперечно. То безперечно, але йдеться про масштаб. І де сьогодні кажуть, що загинув в Другій світовій війні кожний п'ятий українець? Ви, може, пам'ятаєте, були такі програми «Побєда на всіх одна», така собі «Даугуле» і «Доманський» вели російською мовою, і вони все вихваляли Сталіна як видатного полководця і діяча, і вихваляли російський народ, русський народ, комуністичної партії, які привели до перемоги. І жодного слова про Україну, яка втратила найбільше в процентному відношенні до кількості українців на той час людей у Другій світовій війні. Ну так, а розшукуваний Міжнародним кримінальним судом за своїм арештом тимчасовий президент Росії Владимир Путін, той взагалі сказав, що вони перемогли без допомоги. Без України, безперечно. України. Самі просто там. Це знову ж таки. Самі трупами забросали німців. Це знову ж таки, ми про це ведемо мову, тому що надзвичайно важливо. Всі засоби інформаційні, засоби пропагандистські, в розумінні просвітницької пропаганди, мають працювати на те, щоб в свідомості українця утверджувалася українська національна свідомість на засадах
українсько-центричності. Більше того, на засадах націоналізму. Бо не треба плутати шовінізм, нацизм, фашизм, расизм і рашизм, які сьогодні є в Росії. Націоналізм – це глибинне відчуття любові до своєї землі, до своєї хати, до своєї річечки. Це здатність іти захищати Україну. І ці всі хлопці, свідомо чи несвідомо, які віддають своє життя за Україну, ми можемо стверджувати, що вони на засадах націоналістичних, на засадах гуманістичного націоналізму, захищаючи Україну від московських рашистів, фашистів і нацистів. І таке своє життя віддав, тисячі вже віддали, але нагадку спав Дмитро Коцюмбас, псевдо да Вінчі. Прекрасний командир, не стало. Жаль. Царство йому небесне, вічна слава багатьом, які щодня віддають життя за український дух, за українську свободу, за українську безпосередність, за українську ідентичність. І отут ми маємо і нині працювати над тим, щоб і сьогодні, і завтра, і після перемоги українська мова, ми вже зайшли потім до такої теми, панувала в кожній клітині суспільного і державного гармонізму. Пане професор, ваше запитання зараз. Один військовослужбовець мені якось сказав перед програмою, каже, я бачу перед собою ворога, моє завдання його вбити, якою мовою розмовляє він, мені немає значення, бо він ворог. Він захищає русський мір і він нападає на Україну. А з внутрішнім ворогом вже з'ясовуєте ви. З'ясовуєте і з колаборантами, і з сепаратистами, і зі зрадниками, з тими, що захищають русський мір, і з тими, хто у вишиванках і вдають з себе українців і дуже добре розмовляють українською мовою, але це вже ваше завдання в тилу їх розпізнати. А як розпізнати 100% україномовних? Справді запитання дуже надто просте, а в той же час і дуже складне, бо це треба дуже глибоко знати кожному психологію, і вміти читати і на обличчі, у погляді, в усмішці чи у обуренні тієї людини, яка, звичайно, в прекрасній вишитій сорочці чи постійно наголошує про свою українськість, як розпізнати у ньому воріженька. Такого, і от як ми згинуть наші воріженьки. Як? Це не просто, це складно. Але якщо спостерігати за діями, вчинками цієї людини, певний період, то буде видно, чи це є бутафорія, чи це є справді глибинне внутрішнє переконання, що я українець, і я і тому вишиванку одягнув. Я не прикриваю свою сутність російської свідомості українським синьо-жовтим прапором. Ми маємо про це теж говорити. І тим людям, які є галичани, бо серед галичан теж є такі, і тим людям, які є із східних теренів, які є, живуть на Львівщині, на Франківщині, на Тернопільщині, і в Польщі, і в інших країнах, що престиж, імідж України ви творите і мовою також, і діями своїми також. Якщо ви дорожите, якщо ви не вичікуєте у вишиванці приходу, Путін прийде, як такий був колись один із депутатів в 2014 році. Я, до речі, тут згадую про нього, який на мітингах в 2014 році на Майдані Незалежності мотивував тих, що привезли з Донеччини, з Луганщини, з Криму. Путін, помоги. І такі є. А є ті прикриті, про які ви говорите. А як їх розпізнавати? То це теж ми можемо в цьому контексті брати різні аспекти його діяльності.
І тут велику роль могли б відігравати священнослужителі, ті, які є на українських національних засадах. Тобто ми все, що робиться у світі і в Україні, маємо оцінювати з інтересів української держави, українського суспільства, української родини, української людини. А ті батюшки, які сьогодні гвалтують, що нас виганяють з Києво-Печерської лаври, а це канонічне наше, це все брехня. Тому що перша митрополія московська тільки виникла в 1448 році. 1448 рік. А 1588-89 рік патріархат куплений у Діонісія, патріарха Вселенського. Там в заручниках тримали. Ну так, тримали, ми не будемо це все розказувати. То це ж вони є нечесно отримали, якщо можна казати. У них немає того документу Томоса, немає в Російської православної церкви нинішньої. Ось чому річ. А Українська православна церква була від 1880, вона називалася Руська православна церква від 1988 року до 1686 року. Майже 700 років вона була в лоні Вселенського патріарха. Якщо точно, 698 років. Так, і оце теж могло би бути, пане Романе, фразу, щоб могли допомагати вірянам утверджувати в собі українськість. А ми бачимо, як маніпулюють вірянами, і як окремі віряни вже сьогодні в соціальних мережах пишуть, що ми будемо йти захищати Києво-Печерську лавру від українських націоналістів. Це є яскраво виражені, засліплені московською маніпулятивною пропагандою і московською маніпулятивною священницькою діяльністю. Ну, це буде щось таке, як демонстрація на 7 листопада колись. Тобто, вийдуть ті, хто засвітяться, щоб зрозуміло було. Ну, так. Тут може, вони ще пройдуть від Києво-Печерської лаври до Почаєвської, так, щоб було по дорозі. Ну, може так. Це ми маємо повернути. Коли ми говоримо, то я ж не ставлю питання, щоб в Росії закрили храми російські, то хай собі православна церква російська чи московська, як вона би мала правильно називатися, існує. І хай собі там Кирил буде очільником, патріархом. Але не треба обріхувати, що ми один народ, білоруси, українці і росіяни – це один народ, і ми маємо мати єдину церкву, єдину мову, єдину територію. Ну, вибачте мені, будь ласка, це суцільна маніпуляція, щоб не казати інше негарне слово, брехня. І оце затуманює багатьох вірян. Нічого, нема злого, щоб на добре не вийшло. Теперішня зустріч Сі Цзіньпіна з Путіним, вона створить щось таке, якийсь гібрид, який буде Сі Цзіньпутін. Там, і Росія з Китаєм стануть настільки братами, що ми не чуємося, як вони забудуть про Київську Русь і про те, звідки вони пішли. Бачите, це є серйозна річ. Я не є політолог, щоб оцінювати, я думаю, що це буде багато. Але оце, ця теза, що Росія не винна у цій, в чому, як вони називають, конфлікті, це не конфлікт, це повномасштабна терористична геноцидна війна. Але китайські очільники кажуть, що це конфлікт. А Путін каже, що це операція проти нацистів, які захопили владу в Україні. Ну і вже тисячі людей, навіть тих же окремих росіян, яких я чув, кажуть, я тут не бачу жодного нациста, жодного фашиста. Що ви хочете від нас? Мені ніхто не забороняє російською мовою розмовляти. Пане професор, але в мові є якийсь такий дивний код. І інколи навіть той, хто його вигадує, якісь слова, не до кінця розуміє, що він зробив. От Путін назвав спеціальна воєнна операція. Ми повторюємо СВО.
А СВО далі що? СВО-лоч. СВО-лота. Тобто учасники – це сволочі. Та? Або сволота, яка пішла на нас. Ну вони ж якби так, ну, так нормально, це ж однокореневі слова. Це нормально. Причому тут близькість якраз є і українського, і російського варіанту. Всім зрозуміло. Може, не спеціально над цим думали. Може, Тимофій Сергійцев, той, який пропагандист, підсунув Путіну, сказав, давай так називай. На жаль. Не помилишся. Безперечно, що так. Але, пане Романе, ми мусимо про це ще багато разів людям пояснювати, що ця теза про триєдиний народ – яка виникла за часів Катерини ІІ, коли переписували історію в багатьох місцях, от, що це великороси, білоруси і малороси – це один народ. Цю тезу повторює Путін не один раз. І він не раз каже, що ми ж проти свого народу не воюємо. Ми захищаємо свій народ. Ну, хто каже? Путін. Йому кандидатську дисертацію написали. Написали. Тобто, але, на жаль... Ви так про нього кажете, ніби він історик, ніби він в політиці, підполковник ФСБ. Але не Путін породив російських вбивців, а російське суспільство, як необразливо було би справжнім росіянам, породили Путіна. У їхній психології, в їхній політиці і ідеології є оте угро-фінсько-татаро-монгольське, на основі чого і постав етнос московитів, а потім перейменовані на росіяни. Оце в них оте ординське є у крові, якщо так, на генному рівні. З цього приводу дуже цікаво. Максим Горький, він же Олексій Пішков, та письменник пролітарський, він у 1922 році в Берліні в одному з збірників написав статтю о руській жорстокості. І він написав, що він не знає, звідки вона йде, але описав приклади оцієї жорстокості, яка... Ну, бере ще від якихось старців, що таке свого російською мовою кажучи, упоєнні в цій жорстокості, в тому, щоб випробувати, на що ж людина спроможна до кінця. Він описує, як закопували головою вниз в ями, як здирали шкіру і таке решта. І, ну, тобто, той, хто нібито знав найкраще російський народ, сказав, що він не знає. І сказав, що російські письменники вчинили великий злочин проти правди історичної, тому що вони героїзували, романтизували руського чоловіка, і лише Бунін і Чехов почали більш-менш писати про них так, як воно відповідало природі. Ну так, то ми маємо і Достоєвського, і багато інших. Є дуже багато тепер праць, в яких характеризуються особливості характеру, психіки російської людини, руського мужика і так далі, і його знущання над своїми дружинами, над дружиною і так далі. Грішить докаяться. Ну от прошу дуже, ну хто інколи стежить, як розмовляють полонені російські зі своїми дружинами. Французькою мовою. З мамами, з сестрами. Сучільні мати. Ну і ти чуєш від мами і від дружини. Ну тут і етих хохлушок. Розумієте? Ну це ж у природі їхній. І тому, звичайно, треба Гаазький суд, прийняти час, хай 30 судить. Секунд, пане професор. Що? 30 так. секунд? 30 секунд. Там дуже швидко, але мені дуже приємно ця розмова. Я хочу сказати, що ми маємо закінчити дуже важливими, цінними думками, які в свій час написав і Шевченко, і Франко, для того, щоб ми утверджували українських. Нема на світі України, немає другого Дніпра, не шукайте її ніде. У своїй хаті своя правда і сила, і воля. І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Свою Україну любіть, її во врем'я люте, в остатну тяжкою минуту за неї Господа моліть. А Франко писав, маємо працювати так, аби газдою, не слугою перед світом стати. І тому я хочу вам подарувати книжечку «Шевченкове слово», яку я теж колись зробив. І тут є багато цікавих думок, які важливі для нашої сьогоднішньої роботи, для утвердження українськості в Україні.
Дуже дякую. Дякую вам, що дивилися. Професор Василь Лизанчук, дякуємо вам.